Над коцюбинськими кандидатами у депутати селищної ради та деякими членами територіальної виборчої комісії нависла небезпека. За словами громадської діячки Ірини Федорів, нова голова ТВК Надія Ліхтман саботує процес виборів. Вона уклала договори, згідно з якими мали друкувати бюлетені. Коли представники ТВК від «Голосу» поїхали в друкарню, їм завадили туди потрапити. Вони хотіли туди потрапити, то поблизу цієї поліграфії «Рога і копита» їх зустріла машина і перегородила їм дорогу. Звідти вийшов попередній голова ТВК з посвідченням журналіста. Тож кандидати від політичної сили «Голос» викликали поліцію. Правоохоронці разом із членами ТВК виявили у друкарні в Бородянці форму бюлетеня, яка була для друку без талонів. А це, за словами Ірини Федорів, є ознакою фальшування. Можна я прийду? Я хочу просто взяти собі на пам'ять декілька бюлетнів. Одразу після засідання ТВК представник від «Удару» заявив про свій намір поїхати на цю друкарню. Але невідомі прокололи аж 4 шини його автівки. Тим часом у друкарні другу ніч поспіль двоє членів ТВК від «Голосу» Ольга Костишина і Тетяна Бондар стерегли надруковані бюлетені, які лежали просто на підлозі. Голова ТВК не хотіла їх опечатувати і знищувати, бо договір, за яким їх надрукували, визнано недійсним. Коли вони вже не могли третю добу лишатися біля цих бюлетенів, тому що в цьому порядку холодно, вони поїхали і потім з'ясували, що бюлетені на мера на посаду, що з'ясувалося, що бюлетені на посаду мера Коцюбинського просто проштампували номерами і талон, і бюлетень. А це означає, що буде порушена таємниця голосування. Також зранку 23 жовтня кандидату в депутати від «Удару» Василю Циганенку побили лобове скло його автівки. Відомо, що партія «Удар» протидіє дерибану Біличанського лісу і протистоїть партії «Нові обличчя». Тож Василь Циганенко пов'язує псування своєї автівки із політичною діяльністю. Можливо, також це сталося через те, що моя дружина, яка зараз працює в селищній територіальній виборчій комісії, займає принципову позицію щодо того, що люди, щоб не було ніяких фальсифікацій на виборах. Ірина Федорів пов'язує усі події в Коцюбинському зі спробами зриву виборів. Вона наголошує на тому, що не всі кандидати і політичні сили прагнуть забезпечення прозорості виборчого процесу. Оксана Яблунська, інформаційна агенція «Погляд».